Всім привіт! Вже закінчується березень місяць, а я ще 15 січня знімала відео про свої готові в'язані роботи. І я так подумала, що хороше нагліти, пора поділитися із тими людьми, які чекають від мене відео, що я нав'язала, щоб знімати відео. Деякі роботи я показувала в Інстаграм, але не всі роботи, які я зв'язала, є фотографії в Інстаграм. Більше того, частина робіт у мене зараз немає вдома навіть. А поки що те, що в мене є готове, це от така стопочка. Це ті речі, які я в'язала з середини січня, лютий і от березень місяць майже цілий. І виходить, що в'язала майже щодня, дуже багато часу приділяла в'язанню. Там до середини березня, напевно, я взагалі не вишивала, тільки в'язала. А по факту не так вже багато в мене робіт є. Це пояснюється тим, що в першу чергу, тут немає дві шапки Баттуса і Снуда, які я зв'язала, які в мене зараз вдома немає. А також буває таке в мене, що одне йде в'язання. Тобто я в'яжу, розпускаю, знову розпускаю, і по факту нічого нема. Ну і третє ще, це отака коробка. Це все в'язане, те, що зразу після відео піде на моталку перемотуватися в клубочки. А тут от в такому стані речі, кому цікаво, в кінці відео я покажу, що в мене на спиці в роботі є і що в мене з недов'язаного відразу буде розпускатися. І так по черзі. Я, напевно, постараюся згадати, що за чим я в'язала. Перше, що я в'язала, це після того відео, яке в січні було, це шапка. Я знайшла, ура, свою форму шапки. Можливо, не 100% мій колір, але це та моделька, яку я хочу на наступну зиму. Я на сьогоднішній день впевнена, що я не передумаю. На наступну зиму зв'язати шапки. І ця моделька мені подобається на мені. Тобто я розумію, що всі попередні шапочки нормальні, деякі мені більше йдуть, деякі менше йдуть, але особисто мені душа не лежить. Так от, подвійна шапка та ще й з двійним, з одинарним відворотом, але відворот вдвоє. Тобто на рівні вух ця шапка зв'язана в 4 полотна. І ця шапочка на мені виглядає отак. По-простому, це та моделька, яка мені подобається. Гладдю, без нічого, просто лицева гладь і шапочка от в четверо рівні вушок. Шапка дуже тепла для мене вона. В'язана ця шапочка із Alize Angora Gold Simli. Це та ниточка, про яку по сьогоднішній день всі сперечаються, рік я вже з нею знайома. І люди діляться на категорії або подобається, або дуже колиться. У мене з сірого кольору, сіро-голубий колір, зв'язана кофточка, яку я ношу на голе тіло, мається на увазі без футболки, без майки. І мене нічого не колить, не кусає в шапці. Я ходила, ця шапка вже навіть прання в пральній машинці перенесла, і абсолютно ніякого дискомфорту в мене від цієї шапки немає. І на рахунок того люрексу, напевно, все-таки це залежить чи від партії, чи від зберігання, чи від, ну, не знаю по яких причинах. У мене ні в минулому кольорі сіро-голубому, ні в цьому, а це колір 152, такий сіро-біжевий, ну не скажу, що це мока, це скоріше от біжевий з ледь-ледь сірим відтіночком. В жодному місці не було в мене такого участка, що була розірвана оця металізована ниточка. В мене вдалі мотки попалися, мені зручна ця
пряжа. Я в'язала в дві нитки цю шапочку і в'язала на спицях номер 4, в дві ниточки. При тому, що рекомендовані спиці в одну ниточку від 3 до 5. В 4 нитки, в дві нитки на спицях номер 4 я в'язала оцю шапочку. Це перше, що я була зв'язала в січні місяці. Далі в мене було куплено 2 роки назад Malabrigo Rios, кольор 416. І я в'язала сину шапку снуд, потім в мене був залишок ниток, я зв'язала, була перчатки без пальчиків для невістки. І син віддав свою шапочку, так як вона йому продуваєма і не дуже зручна, він нею майже не користувався. Віддав мені цю шапочку, залишок від настінних перчаток, ще залишався невеличкий моточок. І я зв'язала от за допомогою індійського клину, зв'язала для себе рукавички такі, отакі перчатки. І хочу сказати, що досить непогано вона себе веде, як і люба нитка з вмістом великим шерсті, вона пілінгується. Для мене, так як я це сприймаю, це нормально, що так себе веде шерсть, така особливість шерсті. Не сказати, що воно страшно виглядає, нитка не розтягується, нитка не занадто жарка, але і не холодна нитка для мене. Але як для, наприклад, товстого світера, вона була б з ціллю грітися, вона би була прохладна. Для перчаток це нормально. Тобто в цих перчатках мені не холодніше, аніж, наприклад, в шкіряних з підкладкою. Так що, отакі ще перчаточки в мене були зв'язані. Далі, на кінець-то я спробувала. Також вже більше року в мене лежить наша українська етнопремія серія «Вовна вівчарі». В мене колір 505, рекомендовані спиці від 4 до 4,5, 100% вовна, 165 метрів в 100 грамах. Вона така, якби, натурально невибілена, з ворсом. Ну, хочу сказати, як на мене, то, напевно, навіть для плідів вона занадто жорстка. По моєму сприйняттю, перше, на чому я її спробувала, це гачком отаку підставочку просто під каву на стіл, там буквально за пару хвилин зв'язала. І зв'язала я собі отакі хатні носочки. В'язала я жакардом. Жакардик я в'язала без протяжок. Отак. І отакі просто теплі носочки, щоб розганяли кров. І невисокі, щоб ніде в ікру не кололо, я зв'язала. В'язала починаючи з мисочка. Є відео, де я розказую, як я в'яжу. І за допомогою голки, еластичним краєм, я закрила оці шкарпеточки. Так що це щодо дрібничок, які я вив'язувала за ці 2 місяці. Далі пішли по кофточках. І наступне, що я зв'язала, це було платічко. Отаке платічко, про яке я показувала кілька фотографій в інстаграм, як я в'язала це плаття. Плаття я в'язала, в мене немає ні залишку ниток, ні етикетки. Це Alize Midi номер 801 колір. Такий сірувато-рябуватий. І я хочу сказати, з цієї нитки в мене був зв'язаний снуд і шапка, які я розпустила, тому що ну, всі люди нормальні купують упаковку ниток, в'яжуть якусь велику річ, а залишків там в'яжуть шапочку, чи ще скільки залишається пряжі. Я ж зробила по-розумному. Я зв'язала спочатку шапку, ні, спочатку снуд, потім до снуда шапку, зробила там мало не з півмотка, зробила великий помпон. І через десь місяць собі вирішила, що я хочу ще якусь ковтинку чи туніку зв'язати. Почала в'язати на рівні от нижчих грудей. У мене закінчилися нитки. Я розпустила снуд і шапку. І думала, наскільки вистачить, наскільки буде туніка. В результаті в мене вийшло ціле плаття.
І я в'язала от регланом, регланом зверху, дов'язувала, я кетлювала комірець, ну, це мій улюблений спосіб обробки виробу. Дві виворотних – це лінії реглану самі. І в'язала, окремо в'язала отакі, знизу набирала, в'язала отакі клапани і кетлявочкою їх пришивала. Отак виглядає, давала два рядочки лицевих і отак пришивала. І гудзичок для того, щоб просто воно не стирчало. І вив'язала я абсолютно всі нитки. От оце все, що в мене залишилося від п'яти мотків, від упаковки півкілограмової цієї пряжі. За мінусом тих ниток, які в мене були зіпсовані, я робила помпон. Помпон робила великий, такий набитий. Зараз я покажу, як це плаття виглядає на мені. Отака довжина цього плаття, отак воно виглядає на мені. На рівні талії оці клапани нижні, вище грудей верхні клапани і по спині. Так виглядає це платтячко. Рукавчик такий довгий робила, рукавчик також обробляла кетльовочкою. Дуже мені подобається цей колір. Плаття ще не одягала ні разу, тому ще тільки що брала його сюди для відео і побачила, що ще є непоховані ниточки десь тут під мишками, де я робила підрізи. Отак виглядають в мене підрізи. Ще є непозатягувані петельки, непорозрівнювані. Отак це платтячко на мені виглядає. Наступне, що я в'язала, це була моя ковтинка із пряжі, яку я купувала в Празі. І це пряжа Austerman Irish Tweed. Отак виглядає етикеточка. Кому цікаво, колір номер 307, 50 грам, 70% супервол і 30% махер. Це ірландська пряжа для Austermana. Отак виглядає, ще раз покажу етикеточка. І про цю пряжу хочу поговорити. В мене було тільки 5 чи 6, не пам'ятаю вже скільки, ну мало моточків, при тому, що тут вказано, що на розмір 38 потрібно 400 грам, потрібно 8 мотків. От в Austermana є отакі розумні підказочки. В мене було мало, тому я розуміла, що та я по любій причині в'язала би лицевою гладдю. Ну, потрібно в'язати лицевою гладдю і потрібно в'язати крупнішими спицями, ніж рекомендовано. Рекомендовано, ну, спицями 4,5-5,5 я в'язала спицями номер 6. Але попередньо я зв'язала була зразочок. Отакий зразочок на спицях номер 6. І я розуміла, що от на світло він просвіщається, а коли його одягати до тіла, просвіту немає. І мене це влаштовувало. Це та пряжа, яка в'яжеться ніби проволока, з дирки просвіти, так неакуратні петлі виходять. Ну, неможливо акуратним в'язати, тим більше на більшому розмірі спиць. Але коли вона зв'язалася, розпустилася пряжа повністю, розпушилася, позаповнювала повністю всі просвіти. І дуже гарні такі благородні вкраплення йдуть. Не ярко-біло, ярко-сині, там, а такі припилені. Припилений голубий колір, припилений білий колір і ледь-ледь-ледь такі типа буклюшечки, такі типа потовщені, оранжевий навіть колір є, але дуже-дуже акуратно виглядає це вкраплення. Зараз я одягну на себе, покажу, але скажу, що в цьому світері, в цій ковтиночці я в'язала зверху і в'язала імітацією вшивного рукава, тобто типу як пагон, отут в мене виходить плече, і далі в мене рукав суцільною в'язкою набрані петлі.
і подовжена отака в мене резиночка, але резиночка не для завороту, а просто подовжена на всю довжину. Резиночкою вверху я розпочинала, тому що я розуміла, в мене немає достатньо пряжі для того, щоб потім вдвоє зробити і прикитлювати просто отак резиночкою. І резиночкою я закрила в кінці і зробила еластичний край. Про цю пряжу ще хочу сказати. Пряжа, от на зразочку, можливо, покажу. Після всі хвостики, всі, після зразка я зрозуміла, що всі хвостики, все потрібно до стірки ховати, тому що отак вона собі потім розслаюється і роздвоюється ця пряжа. Коли я набирала петлі просто для горловини, набравши половину, в мене просто от відірвалося. Вона рветься буквально легенько, як ватка. І це зіграло зі мною таку злу шутку, коли я помню, в мене залишилося, може, метра три, напевно, цієї пряжі і плюс оцей зразочок. І коли я одягала на себе, край еластичний я зробила, коли я одягала ковтинку на себе, просто одягнула і внизу легенько поправити хотіла. В мене лопла ниточка, от ви можете бачити, просто з шивного краю. Оцей дефект я хочу ще заробити, але не робила це для того спеціально, щоб показати вам, що може бути. От хвостики в мене залишилися тричати, тої ниточки, яка просто лопла. При тому, що силою я, ну, невелику силу я приклала для того, щоб розтягнути. Дуже-дуже крихка нитка, але нитка класна. При тому, що це шерсть і махір. Махір має властивість бути кусючим. Вона не кусюча. Ну, знову ж таки, як на мене. Дуже гарний такий припилений сірий зверху пушок, якщо дивитися отако поверху. А сама вона колір мока. Коричнево-сіра. І от оце повністю махір сірий-сірий. Просто лицевою в'язала. І зараз покажу, як вона виглядає на мені. Отак виглядає на мені ця ковтинка. Є отут складочки по принципу в'язання, от імітація втичного рукава. Тут, виходить, в мене особисто, можливо, я щось неправильно робила, але не думаю, в принципі, і підріз є, все є. В мене отут виходить, що оцієї тканини забагато. І ще, так як додаються петельки в кожному рядочку, не через один, так як ми, ну, додаємо лінію Греглана, а в кожному, в мене дуже ярко виражена, отак дирочками вийшла отут плечова лінія. Я не хотіла ховати. Спочатку був варіант зв'язати такі як два клапани, два погони і зробити такими накладними, щоб приховати. А потім вирішила, що взагалі я не буду до нього привертати увагу. Це коротенька ковтинка, така буквально до лінії джинсів. Отак вона виглядає ззаду. Це просто під джинси, отака ковтинка, як коли там, наприклад, зверху щось вдягається і не потрібно ніякого лишнього об'єму. Отакий подовжена лінія самої резинки, довжина резинки подовжена от настільки. Отака просто ковтинка, наскільки мені вистачило ниток. Ниток притик, буквально пару метрів малесенький клубочок залишився. Отака річ, яка розстроїла мене трошки тим, що так повела себе внизу в резиночці, але я думаю, я це справлю. А на рахунок оцих дирочок я вже тепер буду знати. Розторочувати ковтинку з нитка з махіром я не буду. Можливо, ще потрібно одне-два прання, щоб, можливо, стягнеться, можливо, потрібно буде спицями трошечки допомогти підтягнути. Але поки що, от як є, так є. Далі в мене в'язалася отака ковтиночка. Подовжена. Ну, все-таки це не туніка, так як вона на мені, ну, розходиться і довжина підскакує. Це просто така подовжена ковтинка в'язала з Янард Merino Deluxe. Темно-коричневий колір, номер 116, 49% шерсті, 51% акрилу. Дуже люблю цю пряжу, мені з неї завжди легко в'язати. На цю ковтинку мені пішло 3 моточка. Метраж, ще скажу, цієї нитки
в 100 грамах 280 метрів. В'язала рекомендовані спиці номер від 3,5 до 4. Я в'язала його, цю ковтиночку, на спицях номер 4. Починала я також реглан зверху. Реглан зверху кітльовочкою обробляла і горловинку, і манжетики. От манжетики також. І внизу саму ковтиночку також обробляла кітльовкою. Отак. Шишечки я робила на великій відстані. От давайте проти світла покажу. На великій відстані в мене 15 петель між шишечками в ширину і 15 петель висота між рядками. Тобто я дуже-дуже ріденько робила ці шишечки. Шишечки в мене тільки на передній частині ковтинки, до самого низу. А рукавчики і спинка абсолютно гладкою лицевою гладі зв'язані. Не пам'ятаю вже, скільки я там набирала петель, бо я таке навіть не записую, не запам'ятовую. І зараз покажу, як вона виглядає на мені. От настільки вона подовжена, ну, звичайно, не під такі джинси, а ну, типу, такими вигляді ласінів, більш гладкі, а не отакі з великими карманами, ще й плюс цепочками. От настільки вона повністю по мені приталена, при тому, що я не робила ніяких отут убавок, тут розширень, просто сама по собі пряжа отак лягає. Виріз я робила також такий, щоб можна було погрітися в ній, щоб вона не була занадто відкритою. Рукавчик також, довжина звичайна, стандартна, ніякий не три четверті, ніякий не розширений, просто по мені рівненький отакий рукавчик. Лінії реглану я робила через один ряд в кожному лицевому, а так як в'яжеться по кругу, то через один рядочок я робила добавочки. І отак. Отака просто ковтиночка базова, ще плюс подовжена, що точно прихована спинка, коли холодно. Значить, Дзянарда Марина Делюкс, я в'язала цю ковтинку. Ну і останнє з готового, що в мене є, це отака, знову ж таки, так як в мене 2-3 місяці все в'язалося сіре, якось так пішло, що лютий-березень місяць я в'язала все майже в кольорі такому натуральному мока. Коричневий, світло-коричневий з попілястим відтіночком, з сіриною такою. Отаку ковтиночку я собі зв'язала. Буквально от це остання річ, яку я зв'язала. І довжина також її коротенька до лінії джинсів. І в'язала я її з пряжі. Знову ж таки, купувала я цю пряжу, була в Відні. Чи в Празі? В Празі. Не в Відні, в Празі. Це Schuller & Stahl. Elfin називається серія. У мене була вона в двох кольорах. Це пряжа, де від 90% поліакрилу, 10% махеру. В 50 грамах 140 метрів. І на кофточку розміру М потрібно 250 грам. В мене пішло на цю ковтиночку неповні 200 грам. У мене було три мотка отакого світлого кольору і три мотка темного кольору. То з темного в мене пішло два повних мотка, і з третього от половинка залишилося. І 3,5. 3,5 мотка в мене пішло. І з такого світлого в мене один неповний моточок, ще також залишилася ниточка для вставочок я використовувала. Значить, в'язала я регланом зверху, і тут я гралася із лінією реглану. Лінії реглану в мене нерівномірні, а експериментувала зі способом. Ну, я не погоджуюсь, коли називаються анатомічним, що значить анатомічний реглан. Правильно лежить, ну, на комусь і через ряд правильно лежить. Просто спочатку я всю довжину регланної лінії розділяла на три частини. У мене це 18 см. 6 см
не рахуючи петлі, не рахуючи рядки. Я просто лінію реглану розділила на трою, на троє. Одну треть я в'язала через 4 рядки, другу третю в'язала через 3 рядки і третю третиночку я в'язала через рядок. І от таким чином мені вдалося добитися того, що при достатньо такій вільній ширині туловища в мене не вийшли занадто вільні рукавчики. В'язалося дуже легко. Сама, ну так як звичайно, 90% акрилу і 10 махеру, сама по собі ковтинка м'ягенька, але особливість ниточки в тому, що там, де оцей домішок махеру, там попадаються отакі довгі ворсинки. І ці ворсинки, ну вони такі, як в, я не знаю, як в кого, як в коника волос, такі прямо жорсткі. І коли я трошки їх вибирала під час в'язання, і коли одягати цю ковтинку на голе тіло, то саме оці довгі ворсинки, вони бувають, що поколюють. Сама по собі пряжа м'ягесенька. От тільки вони на щось додали оці такі ворсинки. От можу вам показати, що вони дуже-дуже такі прямо, як проволока. І довгий рукавчик в'язала, резиночка один на один в мене, виходить, в рукавчику еластичним способом закривала. Резинка один на один була відразу при наборі. І внизу так само резинка один на один і еластичним край закрила. В цій ковтинці, помімо того, що я експериментувала з лінією реглану, я також завжди роблю прибавки в своїх ковтинках на лінії плеча. Тобто на рукавах, на тих петлях, які я відділяю от під рукав, отут я роблю і добавки для ростка. А в цій ковтиночці всі добавочки для ростка я робила от на грудній частині. Тобто всі в мене добавочки для ростка зроблені спереду, а на рукавчиках вже я не робила ніяких поворотних рядів. Зараз одягну на себе, покажу, як вона виглядає. Отак вона виглядає на мені. Це дуже така, знову ж таки, базова, дуже приємна до тіла для мене ковтиночка вийшла. Довжина до лінії джинсів, щоб нічого не звисало, але і щоб не підскакувало, не піднімалося. Не робила великого вирізу, так як річ все-таки тепла. Навчена я на своєму світері з білими шишечками, де от глибока лінія вирізу, що буває, коли одягаєш теплу кофту, прохолодно, потрібно прикриватися чимось, тому що виріз великий. Виріз тут робила середній, як бачите, лінія підмишок тут йде дуже плавно, рукав не широкий. Убавки я робила 3 рази в кожному 10-му рядку і далі в кожному 7-му рядочку робила убавки. Отут мені подобається, як лягає сам рукавчик. Нема от оцих ніяких таких лишніх тут зборочок. От такий спосіб в'язання реглана мені подобається. Тобто по лінії реглана в частині грудей і спини в мене все-таки через рядок в кожному другому. А от в рукавчиках з обох сторін, в тому і в тому, от на 3 частини я ділила ці добавочки. От така базова ковтиночка. Дуже теж довольна я нею, що вона в мене є. Як на мене, ковтинок багато не буває. І оце все по тому, що я зв'язала. Далі до того, що в мене зараз на спицях. Зараз на спицях в мене пряжа. Давайте я з моточка того, який зараз в'яжу, вам покажу. Як називається пряжа, не знаю, не вмію читати іерогліфи. От така з шерсті коали. В мене пряжа в моточках. Це я купляла в Гуанчжоу. Єдине, що я знайшла, крім якихось погнутих дешевих спиць. Пряжі два види була. Одна схожа, ну, от на янард, на алізе, на півшерсть, щось таке.
і побачила оцю шерсть. 95% чогось написано і 5% чогось. Як я розумію, це 95% натурального пуху і 5% якогось поліаміда, поліакрила, просто для шнурка, щоб тримало цю набиту шерсть докупки. Значить, пух коали, скільки 50 грам моточку, скільки метрів, не знаю, але пробувала в'язати в одну ниточку, то спиці номер 2 для них затовсті. Тобто це тоненька-тоненька ниточка. Я зв'язала зразочок, зв'язала на спицях номер 4, зв'язала в 2 ниточки. І от мені сподобалося, як саме от на нитким незабитим, не тугим в'язанням на спицях номер 4, як виглядає це полотно. І почала в'язати собі піджачок такий легенький із цієї пряжі. Пряжа настільки м'яка, що мені здається, я ще ніякого махіра чи ангори, навіть кашемір, мені здається, не настільки м'який, як оця пряжа. Що з цього вийде, не знаю. Так як прив'язала буквально трошечки, буквально я сьогодні там набрала петлі, розрахувала і почала в'язати. Отак виглядає на просвіт і на ручці так тіло не просвіщається. Почала в'язати регланом зверху, піджачком на гудзичках. Але чи дов'яжу, чи не дов'яжу, це таке досить спірне питання, тому що я можу прив'язати немало і потім розпускати. І так з того, що я розпускати буду. Нитка Austerman Merino 105, це 100% Virgin Wool. 100% шерсть, на розмір емочку потрібно 600 грам, в мене їх є, по-моєму, 300 грам. Я з цієї нитки, це мій перший 100% такий з якісних, ну, чи не брати на увазі те мерино, що написано на Єнарті, бо ніякий там не мерінос. Це 100% мерінос. Це мій перший експеримент, перша моя спроба в'язати з мериноса. І поки що мені не подобається в'язати з мериноса. Оця властивість, його така тягучість, мені скоріше не подобається, чим подобається. Але, можливо, це ще має значення те, що в мене не пішла в роботу ця нитка. Тобто, оце, що ви бачите зараз, от настільки відв'язана частина, а тягнеться, от як... А по кількості петель, мені здається, що ну, можна було б ще більше набирати. А розтягується, подивіться, що робиться. Це мерінос такий в мене. І я хочу сказати, що це, що ви бачите, це рівно 14-та попитка моя набрати. До того було 2 рази зв'язано лінія реглану, і коли я переходила на туловище іншими узорами, інша кількість петель, все я в'язала реглани, і оце з 14-го разу я дов'язала от до такої стадії, і зараз буду розпускати, щоб вирівнювалася собі нитка, додивитися, чи потрібно для її розпарювати, чи не потрібно. Не пішла мені ця нитка, я знаю, в мене так буває, я не дуже там сильно плакала, розстраювалася, але все одно неприємно, тому що ну, реально на цю пряжу я потратила в загальному ці свої 14 попиток, я потратила, ну, напевно, тижня 2. Я гралася з цією ниткою. За той час можна було зв'язати 2-3 світера за Лізе чи з Янгарда. Далі. Лежить 2 роки. Пробую щось почати. Нитка мені не йде. Спиці рекомендовані 2-2,5. Тобто дуже-дуже тоненька ниточка. От такий кашемір вол в мене є. От такий 100%. 100% кашемір 450 метрів. Дуже тоненький. На спицях номер, я не пам'ятаю, номер 3, здається, на спицях я розпочала в'язати, але зв'язала зразочок, немає я тут того зразочка, розрахувала по зразочку петельки, коли почала в'язати, зрозуміла, що забагато я набрала цих петелюк. І, якщо чесно, на спицях номер
Ні, тут спиці менше, тут спиці, а ні, тут прикручені, тут троєчка в мене, троєчка від Нітпро. В'язати такими тоненькими спицями з ниткою, яку бажано би ще тоншими в'язати, тобто воно виходить з просвітом, гладке рівне полотно, коли ну, це такі не петлі, а прямо, ну я не знаю, ну воші якісь, а не петельки. Мені нудно і мені не подобається. А тим більше нитка не лягає рівненько, а от є оця така корявість, яку я не люблю. Я люблю в'язати кофту, і щоб не було ніяких бугрів і пригання рядів. Я люблю, щоб відразу рівненько лягала нитка виріб. І мені здалося, по-перше, нудно, по-друге, не подобається те, що в мене виходить. Знову відкладаю я цей кашемір. Далі є в мене отака робота, яку я розпускаю. Це Alize Baby Wool шерсть і бамбук. Мені подобається склад. Я не в'язала таким складом. 40% шерсті, 40% акрил і 20% бамбук. І знову ж таки взяла другий моточок, один вив'язала, і з того, що виходить, мені поки що не подобається. Тут мені на спицях номер 3,5, тут мені не важко в'язати. Мені подобається, як лягає сама ниточка. Петельки достатньо рівно лягають, все мені подобається. Не подобається мені те, що... Ну, от в'яжу лицевою гладдю, і я реально розумію, що це моє. А хочеться, надивишся на якихось узорів, і хочеться собі щось спробувати. І в результаті почала в'язати, дов'язала, от розійшлася на підрізи, і спинка, і рукавчики лицевою, а передня частинка узором. І я реально розумію, що навіть якщо я зв'яжу цю кофту, я її носити не буду. Плюс мені ще не сподобалося то, що полінилася, не подумала, задивилася там якийсь серіал, чи що я там дивилася. І коли я додавала від лінії реглану от оці участки, і де не вистачало ще переплетення коси 6×6 в одну сторону і 6×6 в іншу, коли не вистачало тут тих 6 петелюк, я не зробила оце переплетення хоча б 2×2. Тобто оці такі гладкі участки, ну я їх називаю лисі участки, вони мене просто вибішують. Я реально знаю, що я не буду носити цю ковтинку. По-перше, узор, по-друге, от оці залисини. Так що виходить дурно зроблена робота, обов'язково буду розторочувати. Ну і з цієї ж пряжі, тільки з іншого кольору, ще перед ковтинкою цією коричневою, що я зв'язала з шишечками, я починала в'язати отаку вільну, щоб вона вільненько на мені була, з такими теж дрібненькими шишечками, ну густіше, але маленькими шишечками, починала в'язати отаку ковтиночку. Хотіла з великим вирізом, щоб вона була така трошки оверсайз на мені. І не подобається мені, вона тільки затримує спиці і жилки. І в результаті зараз зніму відео і відразу буду все це діло розпускати. Ну і саме обідніше, що в мене є, намучилася, тому що товста нитка і коси, навіть оці мої коси там 3×3 переплітати було досить важко. Це ниточка Alize Lana Gold Plus. І я собі хотіла зв'язати на отаку ранню весну під мехову жилетку кофту з товстої пряжі, щоб вона виглядала мені знизу так ніби як заміна курточки, щось таке. Ну, мається на увазі, коли ще прохолодно, але не дуже, щоб я вдягала там джинси у цю кофту і зверху жилетку і ніякого верхнього одягу. Її я в'язала також імітація вшивного рукава. Тобто оця коса в мене йшла так званим пагоном. І далі я розходилася от на добавочки самого рукава. Принцип це в'язання я зрозуміла, підрізи також все зроблено. І отакими косами з ростком, зі всім я в'язала цю ковтинку. І в результаті виходить, що все це я буду торочити. При тому, що в мене зв'язані обидва рукавчика. І резинка зв'язана, і навіть еластичним краєм оброблена. Вже повністю готові рукавчики. І все це я буду торочити. Тому що я одягнула на себе, і я такий мішка.
занадто товста ця нитка для того, щоб її ще, якби в лицевою просто гладдю, було б зовсім інше. А те, що ще коси, ну, на мені, мене дуже багато, коли виходить, коли я одягаю цю ковтинку. От отаке, якщо я нічого більше не забула, от оце все, що в мене було зв'язано, є на спицях, і те, що зараз відразу буде за сьогодні, за завтра буде розстрочуватися. Дякую вам, якщо вам було цікаво, мені дуже приємно. Дякую вам велике за перегляди. Зустрінемося наступного разу. І па-па!